365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 20 червня 1919 року вступив у силу договір про перемир'я між Українською Народною Республікою на чолі з Директорією та Польщею, згідно якого нова демаркаційна лінія між двома країнами встановлювалася за так званою лінією Дельвіга. На початку червня 1919 українська Галицька армія розпочала свою Чортківську офензиву, у ході якої завдала полякам ряд нищівних поразок і звільнила значну частину території Західної області Української Народної Республіки. У цей же період УНР, не узгоджуючи свої дії з ЗО УНР, розпочала з польським керівництвом перемовини, сподіваючись, що у випадку примирення військових дій з боку УГА поляки підпишуть перемир'я і допоможуть українцям у війні проти більшовиків. 16 червня делегація УНР на чолі з генералом Сергієм Дельвігом без консультації і згоди з урядом ЗО УНР таки уклала з представниками Польщі договір про перемир'я, який 20 червня мав вступити в силу. Проте офіційно нова лінія кордону стала тільки формально, адже Євген Петрушевич так і не визнав цього договору, бо начальна команда УГА бачила у цьому кроці Польщі перш за все спробу відтягнути час і стягнути свої додаткові сили. На жаль, ці побоювання справдилися, і українська Галицька армія продовжила війну на українсько-польському кордоні. 20 червня 1949 року український штаб партизанського руху при військовій раді перейменовано на Український республіканський штаб партизанського руху. З початком Великої вітчизняної війни місцеві партійні та державні оборонні органи поставили задачу розгорнути мережу підпильних організацій для боротьби з окупантами. В Україні за період перших кількох місяців війни було організовано і залишено в тилу ворога для розгортання партизанської боротьби 683 загони та понад 1700 диверсійних груп. Для організованого керівництва за партизанськими загонами при військовій раді південно-західного напряму було створено український штаб партизанського руху. Начальником штабу було призначено Тимофія Строкача. Проте з ліквідацією військової ради 30 травня 1942 року спеціальною постановою Державного комітету оборони було створено центральний штаб партизанського руху і відповідні республіканські філії. Тому 20 червня 1942-го український штаб партизанського руху при військовій раді перейменували на Український республіканський штаб партизанського руху. Він став військовим органом, який підпорядковувався безпосередньо ЦК КПБУ. Створення штабу сприяло розгортанню народної боротьби на окупованій ворогом території, організації партизанського руху, більш раціональній концентрації сил на найбільш важливих ділянках боротьби проти нацистів. В результаті саме партизанські загони зуміли внести значний вклад у визволення України та допомогли Червоній армії здобути перемогу над Гітлером та його армією. 20 червня 1690 року народився останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський. За свідченням істориків, на Січ Калнишевський потрапив у зовсім юному віці. Навчався в школі при Січовій церкві та пройшов довгий шлях від Джури до найвищих посад у війську Запорозькому. Був військовим осавулом і відповідав за стан та організацію війська, потім суддею війська Запорозького низового. У 1762 році Петра Калнишевського обрали кошовим отаманом. Але того ж року, після зустрічі в Москві з царицею Катериною ІІ, його усунули з посади. У січні 1765 року всупереч царській волі старшина знову обрала Калнишевського кошовим і переобирала на цю посаду протягом наступних 10 років до ліквідації Січі Катериною ІІ. Калнишевський перетворив Запорізьку Січ на потужний економічний організм. За часів його правління козаки вперше почали професійно вирощувати зернові культури. Розвивалися скотерство та конярство. Козацькі коні були одними з найкращих в Європі. У 1768 році почалася російсько-турецька війна. Росія використала козаків на чолі з Калнишевським для перемоги. За мужність у війні військо Запорозьке дістало подяку від цариці, а кошовий отаман у віці 80 років став кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозванного та отримав військовий чин генерал-поручика Російської армії. Зміцнивши свої позиції в Причорномор'ї, царизм вирішив у 1775 році ліквідувати Запорозьку Січ, яка за своїми демократичними традиціями, фермерським характером господарства, не вписувалася в самодержавно-кріпосницькі порядки Росії.
Для роззброєння козаків та зруйнування Січі Катерина ІІ відіслала майже 100-тисячну армію. Частина українського війська, взявши образ Богородиці, скарбницю та зброю, втекла за Дунай. Близько 3 тисяч козаків залишилися на Січі. Вони могли чинити опір, проте Петро Калнишевський вирішив піти на примирення, але був заарештований. Без суду і слідства кошового отамана було відправлено на довічне заслання і ув'язнення із забороною не лише листування, але й усякого спілкування з людьми. Останній кошовий отаман запорожців спочатку 12 років просидів замурований у казематі, а потім ще 13 років перебував у іншому казематі, з якого він мав змогу під караулом тричі на рік ходити до церкви, але без дозволу розмовляти з будь-ким. 2 квітня 1801 року указом Олександра I Петро Калнишевський був звільнений з монастирської тюрми. Але хворий, сліпий кошовий тепер уже за власним бажанням залишився у монастирі, де й помер 1803 року на 113-му році життя. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.